досі. Євросоюз не переглядатиме санкції, аж поки Росія не виконає мінські домовленості, сказала за підсумками засідання Ради ЄС, закордонних справ Брюсселі, єврокомісар з міжнародної та безпекової політики Федеріка Могеріні. З її слів, працювати по-старому з Росією не збираються, хоча діалог вестимуть. Більші дипломатичні зусилля необхідні для вирішення глобальних проблем, боротьби з тероризмом, іранською ядерною програмою чи інших регіональних конфліктів. Могеріні визнала, останні події на Донбасі оптимізму не додають.